от-от. Кошти роздають? Так, так. Кошти роздають, так? Ну. По 500 гривень, так? Так. Вам давали вже? Та ще не давали, бо кажуть, що я не зможу нести. Подивимо, хто допоміг, хто нести. А я ж таке до вас знала і... Ні, давайте так. Я вам розповів, що тобі, оце, що є тут, є, то є по всій області. Ні, свобода ніколи так. Нас листить, якщо прийшли з регіонального штабу, що то і в цілій області. По всій області такі є, не тільки по всій області. Просто розумієте, це провокація проти партії Батьківщини. Ага. Це ви можу сказати, що це є провокація. Партія, просто як ми подзвонили до Батьківщини, до свободи, кажемо, хлопці, щоб таке поширити, треба мати мережу. У них мережа є. А вони кажуть, а ви догадуєтесь. Не спростували, що ви думаєте, що свобода? Так. Ми думаємо, що це свобода. Тому ніхто не спростував нічого. Дивіться, я просто кажу, хлопці, це є спеціальна провокація проти ВО Батьківщини. Свідома провокація конкурентами. Регіони нам не є конкурентами. Розумієш? Конкуренції ноль на рахунок ні. А це Це просто... То ви в інтернет заходили, то це по всій області. По всій області. Так, ми можемо вам показати, якщо хочете. Можете показати. Я заступник керівника Сколівського районного штабу, Свистун Ігор Кількович. В місті Сколи появилися у нас провокаційні плакати з написом, що... В штабі роздають по 500 гривень для пенсіонерів, для це. Я скажу, що це є повна провокація, таких абсолютно такими речами ніхто не займався, не займається, тим більше партія Батьківщина є в опозиції. І це є, вважаємо, що це є провокація до нашої політичної сили. Можемо припустити, що із тих, які є найближчими нашими потенційними конкурентами в нашому районі. Розуміємо.